Вітаю, це Власова Лайф, і сьогодні поговоримо про обстріли України, ракетобудування, особливості цирконів та кинжалів, а також зачистку в ОП. А допоможе мені у цьому розібратись Олександр Кочетков. Вітаю вас, пане Олександр. Останній місяць масштабні ракетні обстріли української території росіянами значно почастішали. Був період, що РФ запустила 150 ракет за 3 дні. З чим це пов'язано? Перша причина політична. Вони притримували дещо ці ракетний терор проти України, тому що чекали, допоки оберуть незмінного Путіна, хоча вибори були суто формальність, це і в Росії визнають, але після переобрання такі пропагандистські посили були зроблені. От з новим старим президентом Путіним ми завдаємо в Україні там потужних несильних ударів, дивіться, що ми можемо, от таке пропагандистське для внутрішнього вжитку. Ну, крім того, вони накопичили достатньо великий потенціал ракет різних. Вони не тільки модернізували старі ракети, вони ще й виробляли нові ракети, і вони якраз спланували такий масований удар різних типами, все вибудовували, і після виборів прийняли рішення знищити України, чи не вдалося минулого року, і спроба перетворити її на територію, якій не цивілізовувати. А скажіть мені, ця ситуація з Крокусом, чи не будемо ми свідками того, як ІГІЛ буде подавати в суд на авторські права, поки Путін і його кліка будуть звинувачувати в усьому Україну? В принципі, об'єктивно, РФ і так може бомбити Україну, і для посилення тиску на нас їм приводи не потрібні, в тому числі і Крокус. Ну, відразу зауважу, що ІГІЛ не буде захищати авторські права в суді, в ньому є інший, більш дієвий засоб вплив на тих, хто йому не подобається. І оцей ІГІЛ, який базується в Афганістані на території, де проживає велика кількість етнічних тажиків, він вже пообіцяв там розбиратися в Росії і, зокрема, з її керівництвом. Це по-перше. По-друге, ну, якщо відразу Путін от наступного ранку проголосив, що Україна є терористичною державою, ми абсолютно переконані, і в нас є практичні свідчення, що це готувалося цей безглуздий абсолютно теракт готувався в Україні і проголосив щось там на жорсткий ультиматум, там скласти зброю, видати там когось там винних, я не знаю, припинити спротив, тоді було б зрозуміло, що це вони підготували, зробили такий казус беллі, щоб використати для шантажу і світу, і України. Цього не відбулося. Щось там Путін мямлів, чекав, розбирався. Зараз вони, от днями, міф російський, вчора він наголосив на тому, що треба видати очільника українського СБУ, Малюка, і припинити підтримку тероризму, але оскільки це від МІДу, а не від перших осіб, від Путіна, то це не сприймається серйозно. Чому така складна система? Насправді Путін та не хоче воювати з усім світом. Він вважав, що він захопить Україну, ну, дійсно протягом там, тижня, двох, максимум місяця. І далі вони, світ не встигне комутися, і далі вони почнуть там вибудовувати світом, коли України вже фактично не буде, буде проросійські податки. Далі вони почнуть знімати санкції, нагоджувати попередні стосунки, які в них було. Тобто торгувати, жити, сладко їсти і сладко спати. Але так не склалося. І дуже важливо все одно підтримувати стосунки з західним світом. Тому вони пошукують певні привід. Тому вони, скориставшись тим, що їм, як жертві теракту, відчуває світ, вони намагаються використати цей момент співчуття, емоційного співчуття, щоб дотиснути Україну, принаймні дотиснути до переговорів. От
те, ну, не ультиматум, це туртувати прохання очільник СБУ, це спроба там просувати перемовини. От бачите, ми вважаємо вас терористом, якщо ви не терорист, то давайте сідайте з нами за стіл переговорів, але на наших російських умовах, які для України абсолютно неприйнятні. А як ви вважаєте, російській владі, пропаганді вдалося дотиснути історію з Крокусом, і чи це кінцева точка, або нас чекає ще щось? Ну, насправді теракт такі зробив ІГІЛ, це не Росія. Росія, російські силовики не планували, як ми бачимо, цього теракту. Вони навпаки розбігалися, але їх там поблизу Крокусу було цілком достатньо, щоб придушити цей теракт там протягом 5 хвилин. Але вони в страху страшенному розбігалися. До речі, як вони розбігалися з кордону, коли там російські добровольці перейшли кордони, там атакували Білоруську область. ІГІЛ нагадав про себе. Афганський ІГІЛ нагадав про себе. Він конкурує, в нього там важкі стосунки з Талібаном. А очільників Талібану Росія приймає. Тобто вони для неї партнери. У ІГІЛа, от цього афганського, є там певні проблеми з Хамасом. А Росія Хамас підтримує. Ось тому ІГІЛ вирішив нагадати про себе, зробити терористичний акт проти Росії, а терористичний акт для ІГІЛ – це фактично гроші. Як тільки вони нагадують про це, щось там резонансне узнуть, відразу з'являються спонсори, підтримки і все таке інше. Ось вони зробили проти Росії. Далі насправді повинні бути, мабуть, залогою, якщо логіка в ІГІЛ є, тоді є, тоді в Європі, а потім вони можуть повернутися до Росії. Тобто весь світ все це бачить, те, що я вам зараз розповів, і жодного сліду України не напрягається, як його за вуха там натягни. І Сполучені Штати, весь інший світ, навіть там напівсоюзники Росії, вони жодним чином не бачать, не підтримують Росії, щоб там покласти вину за цей теракт на Україну. Тобто в них не вдалося. Саме тому вчить Путін. Путін не усуває якихось ультиматумів, а МІД, який там не дуже адекватний, ось він там щось висловлює. Але він висловлює, що вони нікого не нападали на Україну. Це МІД висловлює, що вони захищають напади України. Тобто їх заяви не сприймає нікого серйозно. Існує дві протилежні думки. Перше, що в РФ закінчуються ракети, і ми це чуємо всі 2 роки, поки нас продовжують обстрілювати. Друга протилежна, що РФ збирає ракети по всьому світу, накопичує їх, готуючись до більш глобальних воєн, ну, наприклад, з НАТО при підтримці Китаю та Індії. Тож, на нас чекає Третя світова війна. Спочатку все скаже, буде Третя світова війна, не буде. От сказав, не буде, і все. Можна. Ну і все, можна йти там саджати город. Там і займатися, все скінчиться. Ну, насправді ситуація достатньо загрозлива, але я абсолютно не погоджуюсь з тим, є там такі пропагандистські, чи як його назвати, показовий атомний годинник, який там без 2 хвилин на 12, а після, як він стане стрілка на 12, це вже все апокаліпсис, все таке. От нема такого. Ситуація достатньо загрозлива, але реальної підготовки до використання ядерної зброї, що стратегічної, що навіть тактичної, не спостерігаються. Оце важливо. Тобто, якщо це цілком може бути, але це побачить світ, це побачить Сполучені Штати, їх, це ми, Україна, за рахунок кон'юнктурної розвитки, це побачимо, підготовку. Це невозможно приховати. Це ніяк терористи пронесли там десь під плащем автомати, потім почали шмаляти всіх, хто є навколо. Там є певна передує підготовка. Треба перевести збройні сили, ракетні, зокрема, режим підвищення бойової готовності, потім повну бойову готовність, там переміщення бойових з
приміщень, де вони зберігаються у постійні сховища, їх треба приміщувати безпосередньо до позиції, і так далі. Підводні човни повинні виходити на позиції, і все це видно. Тобто про апокаліпсів казати ще зарано, але щодо ракет російських, я не знаю, звідки ця дурня, може це підсвідоме якесь бажання, щоб вони там скінчилися і цей повітряний терор припинився. Ні, я від початку війни кажу, що вони виробляють ракети. Якщо там за певними даними просочилось, можна було зробити висновок, що вони десь там 70 ракет виробляли на місяць до початку війни, нових, достатньо сучасних, мається на увазі калібр, іскандер, кінжал. Потім санкції спочатку діяли реально, в них там впало десь до 40-50 ракет на місяць. А зараз вони налагодили ці ланцюги постачання всього необхідного, не дуже якісно, але десь 120-150 ракет на місяць вони таки виробляють. Це і нові ракети, і модернізовані. І вони зараз використовують проти України циркон, який ми, мабуть, що будемо згадувати. Це фактично є польові випробування, льотні випробування цієї нової зброї. Тобто не можна сказати, що от наступного понеділка ракет вже не буде, і вони почнуть кидати в нас каміння. Ні, такого не відбудеться, але дійсно вони готуються до провокації, в першу чергу, проти країн Балтії. Заразом з Білорусією, бо Путіну дуже потрібно втягнути Білорусь у це протистояння з Заходом. І от там на Україну Білорусь не хоче, Лукашенко не хоче, він це бачить, що тут відбувається. Він відчуває, що дай Боже, вони полізуть на Україну, відразу буде там безліч загиблих, і там збурення може бути в Білорусі. А от кудись там на беззахисних майже країни Балтії він політи не може. Тому так, певний запас ракет зберігається. Є ракетний комплекс сам «Іскандер» вздовж кордонів з країнами Балтії, зараз Прибалтікою. От і є і ракети також і на Дальньому Сході російському. Тобто в них ракети є. Але ми за 2 роки навчилися збивати практично всі типи ракет, які є. Хоча в нас і кажуть, що там не можна збити Х-22 почесну ракету. Насправді можна, і тут велику роль повинні зіграти Х-16, які з'являться от плани, якраз здатні збивати навіть такі швидкі ракети, як Х-22, яка атакувала, до речі, на жаль, Дніпро. І вони мають ракети, але наша протиповітряна, протиракетна оборона посилюється. У Києві фіксували прильоти ракет «Циркон». А чим ці ракети відрізняються від кинжалів, які давно використовує РФ? Від кинжалів? Ну, там технічні, особливі міни, але про техніку я дещо там скажу, але відразу. Вони значно гірші, ніж кінжал, вони значно гірші. І тому я роблю висновок, що це саме випробування, що це не доведена до ладу зброю, які вони використовують і далі аналізують, як вона летить, куди вона летить, як вона спрацьовує, як ми її можемо чи не можемо збивати. Але і циркон, і кінжал – це ракети одного сімейства, одної там ракетної родини, «Іскандер». І якщо кінжал – це ракета повітряного базування, всі вже мав в Україні, знають МІГ-31, перероблений МІГ-31К, який використовується для запуску цих ракет. А вони можуть запускатися із стратегічних бомбардувальників, він може нести там декілька таких ракет. От там цю ракету кінжал називають гіперзвуковою. Ну це брехня, якщо по-чесному, це брехня. Насправді, таку реальну гіперзвукову зброю не створив у світі поки що ніхто. Ще раз кажу, ніхто. Є там лідери цього напрямку, Сполучені Штати і Китай, в них є випробування гіперзвукової, справжньої гіперзвукової зброї, яка
під час польоту, постійно під час польоту, має швидкість більше, ніж 5 швидкостей звуку. От вони випробування роблять, але серійні ракети, які перезвукові в світі, ні в кого поки що нема. І немає відповідної в Росії. Так от, ближче до кіберзвукової зброї знаходиться саме кінжал. Там твердопаливний двигун. Його, цю ракету піднімають на висоту кілометрів 10-12, тобто її розганяє літак, далі її скидають, тобто вона вже починає свій політ з певною швидкістю, далі вмикається основний двигун, і він в високих шарах атмосфери, там десь 20-40 кілометрів, де розрішене повітря, розріджене, цей двигун так надає велику швидкість, і вона може бути там 5-7-9 разів перевищувати швидкість звуку. Але коли вона заходить на ціль, кінжал, він стає більш повільним і падає на ціль десь зі швидкістю 3-4 швидкості звуку. Тобто вже нема кіберзвуку. Там десь в верхніх шарах атмосфери, так, дійсно, величезна швидкість, гіперзвукова, саме тому він небезпечний, бо він дуже швидко долітає, але падає фактично, як більшість ракет, які існують, як точка певня, така старовинна ракета, з приблизно цієї швидкості падає кінжал. Тому саме його і сам ті, і Петріот ПАК-2, модифікація з дуже швидкою, там на 50 кілометрів, але дуже швидка, дуже модерна ракета, тому, власне, західним ЗРК вдається збивати ці ракети. Якщо б вони падали, кінжал падав з гіперзвукової швидкості реальною, то в нас були величезні проблеми. Зараз до циркону. Він схожий певною конструкцією з кінжалом, габаріти має приблизитися самі, але він має прямоточний реактивний двигун. Не твердопаливний, а прямоточний реактивний двигун. Певним чином це схоже на калібр, яка є крила, як ракета. І циркон запускається з тих самих пустових установок, з яких запускається калібр. Тобто він має приблизно ті ж розміри, габаріти. Його можна запускати з кораблів, його можна запускати з підводних човнів. І він зовсім не схожий на гіперзвукову ракету. І він імунність звукової швидкість складніше, ніж кінжал. По того ж літак розганяє спочатку, а цей трактує з поверхні моря фактично. Його там дуже потужний, треба мати прискорювач, твердопаливний, щоб підняти на ці 20 кілометрів. А тому що розігнати його до дуже величезної швидкості, тому що гіперзвуковий активний прямоточний двигун буде вмикатися тільки на гіперзвуковій швидкості. Тобто циркон має велику швидкість, не гіперзвукову. На цілі він знов-таки падає зі швидкістю 3-5 швидкостей звуку, його, власне, цьому і вдається збивати. І за дані наших експертів, які безпосередньо розбиралися з уламками цієї ракети, він на сьогодні має невеличку бойову частину, десь 50 кілограмів, на відміну від жала, у якого 450 кілограмів вибухів. Тобто в 10 разів він слабший. Так, є все одно небезпечний, бо і 50 кілограмів – це багато. Але він ще й не точний. Заявлена точність плюс-мінус 10 метрів. І от перший кінжал якраз плюс-мінус 10 метрів і летів. Тобто він, його можна вбежати високоточною зброєю. А циркон плюс-мінус 100, дай Боже, попадає. Ну, влучає. Тому подивимося, чи здатні вони його будуть опрацювати, але поки що циркон не виглядає серйозною загрозою. Так, це зброя, так, це ракети, які атакують Україну, але якоїсь такого, щоб прикинути на перебіг дій, він абсолютно не виглядає. До речі, 12 виробників гіперзвукової зброї, а це надскладне завдання, в Росії затримали, суд, державна зрада, не за те, що я переконав, не за те, що вони зробили там прорив науковий, технологічний, а за те, що вони імітували створення цієї гіперзвукової
зброї і фактично вводили в Оман навіть власних керівників. І це дуже добре. Скажіть, у недавніх звітах ЗСУ про збиті ракети немає згадки кинжалів. В Україні ці ракети збивали американські системи «Петріот». Чи не говорить все це про те, що відсутність допомоги від США Україна має великі проблеми з повітряною обороною? Ну, по-перше, кинжалів останнім часом нас не запускали. Тобто, по Києву були атаки кинжалами, вони намагаються сам «Петріот» це знищити. Найкращий «Петріот». Є там їх декілька зразків, нас є. Той, що для фронту збиває ворожі літаки радіолокаційних розвідки, це «Петріот А-2», там далекобійна ракета, яка може там на 200-300 кілометрів залетіти. А «Петріот ПАК-3» це на 50 кілометрів, дуже швидка. Вони намагалися кінжалом зруйнувати стартові позиції цих «Петріотів» в Києві і там, де вони є, на жаль, їх не прийняли, бо це найнайбільше зброя. Нічого, щоб не вийшло. І вони, мабуть, що надійний, найбільш ефективний кінжал бережуть для якихось більш важливих завдань. Іскандер достатньо надійний, достатньо високоефективний зброя, кінжал також. Вони намагаються використовувати його більше по фронтових цілях. От такими ракетами, на жаль, знищили букаючих «Петріотів», ну і інші наші достатньо важливі об'єкти саме біля фронту. Тобто інфраструктуру вони намагаються знищувати старими ракетами, Х-101, Х-555, там тягують циркони, Х-22, 31 і інші, використовують ракети С-300 для атак на мирні міста України. А от «Іскандер» кінжал здебільшого проти військових цілей. Експерти кажуть, що у 22-му році, коли Україна ще не мала «Петріотів», ЗСУ збивали гіперзвукові «Онікси» за допомогою засобів РЕБ. Це можливо? Може, ми і на циркони можемо так впливати? Ну, не зовсім збивала, і не зовсім гіперзвукову. «Онікс» – протикорабельна ракета з комплексу протикорабельного «Бастіон», який базується в Криму. В нього штатна дальність там 300 кілометрів, 250-280 на сьогодні. Але вони пишуть, ну, звісно, росіяни, наскільки можна довіряти, а начебто в них є, там завтра-завтра буде, модифікація, яка може летіти на 800-1000 кілометрів. От такого ми ще не бачили. Але за будь-яких умов він не є гіперзвуковим, навіть росіяни його от таким не називають. Він достатньо швидкий, 2-3 швидкості звук він може. Але це протикорабельна ракета, вона має дещо інші принципи. Його завдання літіти якомога нижче, фактично 5-10 метрів над водою, ну, практично чиркаючи по хвилях, щоб його неможливо помітити з корабля і, власне, атакує. Є там варіанти траєкторії для роботи поверхня-поверхня, але там виникають складнощі. І от якраз з роботою поверхня-поверхня тут систему керування «Оніксу» може бути РЕБ, але це швидше така щаслива випадковість, ніж система. Тому що такі ракети, так, вони орієнтуються по координатах. Російські ракети орієнтуються по власній системі «ГЛОНАСС», яка схожа на GPS, але вона російська, і вона не така точна, як виявилось, і вона погано працює в країні, як ми теж. Ось тут вплинути на систему, яка вираховує координати, орієнтуючись на ГЛОНАСС, на перших порах вплинути можна було. Вона тоді, не щоб вона падала, вона збивалася з курсу. За програмою польоту, якщо ракета там не отримує координат, вона має систему орієнтування оптичного, вона може мати систему радіолокаційного орієнтування, тобто вона не отримує координат, вона робить певну паузу, чекає, допоки координати з'являться, а якщо не з'являються координати, вона там орієнтується на місці за рахунок радіолокаційної чи іншої системи наведення.
До речі, Х-22, яка зруйнувала житловий будинок до Дніпрі, вона якраз перебудувала, якщо можна так умовно сказати, величезний будинок з величезною спорудою Дніпровської ГЕС. Перебудова. Так от тонік збивається курс на початку його використання проти наземних сил, збивався з курсу і не досягав всіх. Зараз вони атакують Миколаїв, Одесу, те, що знаходиться поблизу Криму, і ракети не точні, але саджати засобами РЕБ не вдається. РЕБ може вплинути на роботу системи керування, але щоб він повністю вивели із влади, я це дуже щасливий збіг. Президент України Володимир Зеленський заявив, що атаки на російські НПЗ є відповіддю на атаки на енергосистему України. Як особисто ви оцінюєте ці атаки? Ну, я би називав якоюсь відповіддю. Все, що ми робимо, це відповідь на неспровоковану повномасштабну агресію Росії, яка почалася в 22-му році, а неповномасштабно починалася ще в 14-му році. Все, що ми робимо проти ворога, це є виправдано, бо агресія проти України не є спровокованою. І в цьому сенсі я навіть казав, що це відповідь така, помста чи що таке. Нафтопереробка Росії – це законна, абсолютно законна ціль для України. Бо вони виробляють пальне для армії, російської армії, для армії агресора, палива для танків, для інших вантажів, для всього. І тому нафтопереробка є законною ціллю, бо вона працює на іншого боку. Нафтопереробка – це чисто. Це прощі, які Росія певним чином заробляє на міжнародному ринку і знов-таки фінансує війну України. Тому і з точки зору безпосередньо воєнної логістики, і з точки зору припинення цього фінансування війни, це абсолютно законні цілі, і не треба тут оправдовуватися. Оправдовуватися треба тільки за те, що ми мало знищуємо цих НПЗ. Зараз, за оцінками навіть російськими, ми приблизно 10% зруйнували. Тобто нанесли серйозний втрат нафтопереробці, ну, тієї тверді, до якої ми можемо потягнути там десь тисячу кілометрів, все Європа. Частина Росії. А загалом структура нафтопереробки в Росії, в європейській частині, вона складається таким, що є 100% того, що їм потрібно для громадського населення, цивільного, для армії, там, для всього. І 10% запасу про всяк випадок. Так оцей запас ми вже знищили. От вони зараз фактично з колії, бо на внутрішньому ринку вже злиті опози горло. Якщо ми далі, то в них вже будуть виникати певні дефіцити. Тут треба розуміти, що армію війну Путін буде забезпечувати завжди. Стануть там автомобілі, які там плі прозвучать, все, що необхідно для населення, його це абсолютно не турбувати. Але це ускладнює ситуацію на території Росії. І все, що ускладнює ситуацію, займає суспільно-політичну ситуацію, це все нам на користь. Це все наші інструменти нашого спротиву. Добре. Ми навчилися робити і успішно запускати бобрів та вампірів на Росію. І це добре, але це безпілотники. А коли ми зможемо запускати туди свої ракети? Судячи з повідомлень ЗМІ, росіяни вже лякають один одного тим, що українці нібито переходять до тактики хуситів і збирають дивозброю під землею. Ну, абсолютно слушна ідея. У тому самому при центру ракетобудування не тільки України, колишнього Радянського Союзу, та й загалом Південмаші і Південне були найбільшими і найефективнішим в світі ракетно-космічним комітетом. На жаль, він зараз не може працювати достатньо ефективно, це треба визнавати. Так от, у Павлограді там і інших містах України достатньо шахт, достатньо роботи.
де під землею можна буде піти, збирати. Ну, ракети це важко збирати, це збиральні цехи треба робити, туди достатньо обладнані, але це принципово можливо. Ну, безпілотники збирати, що тут можливо, і тут усутування стільки не треба. Я вам хочу зауважити, що під час Другої світової війни Німеччина, яку бомбували без перерву Союз, і тисячі літаків бомбували виробництва, і вона під бомбардуваннями виробляла 90 ракет на місяць, ФАУ-2, ще там скільки, не пам'ятаю, ФАУ-1. Це, до речі, складна балістична ракета з дальністю 2000 кілометрів. Складна балістична ракета під час війни бомбардуваннями 90 ракет на місяць ми виробляли. Тобто тут в нас є очевидна проблема з нашим керівництвом військово-промислового комплексу оборонного нашого, який поки що не спромігся цього зробити, хоча напрацювання безумовно, є, були і до війни. Я так вам кажу, що колишнього очільника Укроборонпрому Юрія Куцього прибрали з посади. Одна з серйозних претензій – це був якраз провал розробки нашої ракетної програми, наших оперативних ракетно-тактичних комплексів. Тому я сподіваюся, якщо б знав, я сподіваюся, що ця робота все одно проводиться. І так вона проводиться в захищених приміщеннях, на захищених або за кордоном, або в захищених приміщеннях. І такі ми такі бачимо наші ракети, приймаємо кілометрів на 500, балістичні, які атакують ворогу. Щось таке з Іскандерів у нас під час стигне появитися. Зараз в ОП відбувається масове звільнення радників та помічників. Це зачистка. І хто бенефіціар цього звільнення? Зеленський чи Єрмак? Ну, наша діяльність, наша офісу, вона така завжди була і зараз продовжує залишатися. Ну, дуже піарною, щоб я так сказав. Якщо нічого на фронті цікавого, успішного, переможного не відбувається, ну треба щось там надати нашому суспільству, щось таке цікаве, щоб воно відволіклося, не задавало питання, а чому ми не перемагаємо, і чому так, як деякі очільники казали, там не п'ємо каву в Криму і досі, а навпаки ворог продовжує там робити м'ясні свої штурми. Оце питання. Позбавилися, окрім Даніла. Даніла був... Шефер. Про нього окремо скажу. Даніло був щось на зразок Медведєва і Захарова російських в одному флаконі. Тобто такі брутальні, неадекватні заяви, які не може собі дозволити, наприклад, президент Зеленський, змушений, там, може в нього там на серці і кипить, але він змушений дотримуватися протоколу. От в Росії є Медведєв, перед все повну неадекватність, дурні. І Захарова так само. Ну, от в нас дві посади поєднав до нього. Тобто в нього хоча б якась функція була. Така дуже ефективна, але якась функція була. Всіх інших прибрали, які абсолютно вже там, жодний функцій. Більшість радників громадських засадок, вони не з'явилися в офісі. Не певен, що вони всі в Україні, до речі. Вони не контактували з президентом Зеленським. Тобто, що вони звільнені, що вони не звільнені. Ну, абсолютно, що це не впливає. Єдине, що наче впадає з цього, це перший помічник Сергій Шишір. Але він дійсно давно не з'являвся в офісі і жодних контактів не було з президентом. Тобто президент сам обмежив коло контактів 5-6 осіб, яких він називає менеджерами, з іншими просто не контактує. Все це покладено на голову президентського офісу. Ну а Шкір залишається давнім другом обидвих братів
давніми друзями президента Зеленського, так воно і залишається, але він же ж виконував таку делікатну функцію взаємодії з українськими олігархами, певне там погодження різних складних, делікатних питань. Слідкував за бізнесом навколо президента Зеленського, що за певні межі виходив. От таку він функцію, не організуючи, а такого смотрящого. І людина, яка може домовитися щось з якимось олігархом і безпосередньо зайти до президента і підтвердити чи не підтвердити цю домовленість. Оця функція абсолютно відпала. А ще Шефір абсолютно недоречний, абсолютно не військовий. Він нічого в цьому не розуміє, користі з нього ніякого. Він не функціонує, прибрали, тому що пан Єрмак не хоче навіть символічних конкурентів. Чому дав якимось там навіть теоретичним чином, хтось здав президента, якимось чином вийшов на контакт, щось там в цій налагодженій схемі, яка в нього працює. Тому прибрали зайвих, не на що абсолютно не впливає, і навіть на медійний простір теж не дуже це вплинуло. Ну, давайте трішки поринемо у спогади. У нас в Україні було кілька сірих кардиналів. Лазаренко, Медведчук, Льовочкін. Я вам про нього там розповідаю веселі речі, що він там на підбитку там розповідав, що хто Ющенко президент? Та це я президент. Сьогодні та ж сама ситуація повторюється, але історії діяльності цих сірих кардиналів закінчуються, ну, завжди майже однаково. Наступала мить, коли система їх просто не витримувала і пожирала. У Єрмака скільки ще часу до точки невозврату? Чи він з нами буде ще довго? Ніхто з очільників адміністрації, чи офісу, чи секретаріату президента не закінчив пока, крім, мабуть, що Кушнарьова, але це зовсім інша справа. Ну, інших варіантів. У всіх було більш-менш нормально, що воно тільки там, якщо зі здоров'ям було не дуже добре, ну це вже... Ну, Лазаренко така собі історія теж. Він ніколи не був очільником. Ні, я не кажу, як воно називалось, там, прем'єр-міністр, чи голова там Верховної Ради, сірий кардинал. Ну, ми ж кажемо про... Кардинал – це дуже розумна, дуже освічена, спритна людина, яка діє не публічно. Козаренко був прем'єр-міністром. Нащо йому бути сірим кардиналом? Він приходив до нас в адміністрацію президента і вимагав того, чи він вважав публічно, діючи через власні там політичні, в нього були і політичні сили, і тих людей, яких він там, на яких він впливав у Верховній Раді. Він був кардиналом, не сірим, а кардиналом, от повністю цим. А сірий кардинал використовує близькість, дружню близькість до президента і перебирає на себе його повноваження. У прем'єра, яким був Лазаренко, були реальні конституційні повноваження, дуже високі. Він контролював всі, виключно всі фінансові потоки в країні. І це конституційне право кабінету міністрів, його очільника. А от сірий робить це те ж саме неконституційно. Ну, давайте назвемо їх 50% сірого кардиналів в Україні. Ну, в принципі, можемо і так. Вони, до речі, вони сірі, а можна їх називати сірим, але це достатньо яскраві особистості з негативним присмаком. Отак. Так от, щодо Єрмака, якщо повернутися. Ні, навпаки, він зараз найбільш віддалений від якихось проблем, бо він є абсолютно незамінним для президента Зеленського. Президент Зеленський очолює країну, і навіть після закінчення формального строку він продовжує очолювати, бо в нас є принцип безперервності влади, і тільки Конституційний суд може там щось в цьому сенсі вирішити. Навіть закордонні наші партнери не вплинуть на ситуацію виборів в Україні. Так от, зараз Єрмак є абсолютно незамінною людиною. Як людина, яка організовує певну роботу, так і людина, яка там здійснює певну психологічну підтримку по 2 роки війни, це вкрай виснажливо для будь-кого, для президента, зокрема.
Якщо в нас буде відбуватися, не дай Боже, щось трагічне на фронті, ну тоді так, але це не Єрмак, це Єрмак разом з Зеленським. Або Зеленський разом з Єрмаком. І свого часу Янукович заявляв публічно, майже публічно, Льовочкин, ну, що ми підемо з цього корабля тільки разом, а вийшов ні, Льовочкин з цього корабля, який тонув з Януковичівського корабля, він збіг раніше. А от Єрмак якраз так, так сильно прив'язаний всіма засобами прив'язаний до Зеленського, що вони дійсно залишили цей корабель, зійдуть з нього тільки удвох. Мені зараз важко уявити, що там може відбутися, щоб Зеленський позбавився. От жодних нема проблем, кого замість. А от щоб він позбавився, ну це якась тільки зрада. От він дуже образився на Баканова, який був його другом, який замість того, щоб захищати Зеленського як голова СБУ, бути поруч з ним, стабільною зброєю, захищати від цих диверсійних груп, які намагалися там проникнути у Київ. А той поїхав з родиною, повіз родину в безпечне місце і дуже не хотів повертатися. Оце була особиста образа на друга, який зрадив. Я не думаю, що Єрмак, розуміючи, бачачи цей сюжет, він на щось подібне піде, а все інше, Зеленський, всі розмови там про неефективність чи там ворожість Єрмака для України, Зеленський абсолютно не сприймає. А що буде відбуватись цього року на політичній арені України? Чи будуть вибори? Будуть дискусії. Щодо виборів, чи бути, чи ні, ви, як, яким чином, які інші дискусії. Вибори поки що не передбачаються, бо офіс, він дуже слідкує за рейтингом і хотів би виборів на хвилі там успіхів, от після, якщо минулого року наступ на успішний, от тоді я б казав, що вибори обов'язково пройдуть. Для нього є позитивний фон. Поки позитивного фону нема, вибори передбачати президента край важко. Але в нас буде в політичному сенсі йти дискусії щодо закону про мобілізацію, щодо інших законодавчих актів, які розглядаються в Раді. І фактично буде йти відбуватися дискредитація Верховної Ради. Вона і зараз, і рейтинг авторитет мінімальний, і те, що вони виробляють, от їх там закордонні відрядження, виявляється, турбують більше на світі. І себе дискредитують, Рада, як законодавчий орган, буде дискредитуватися і далі, і мабуть, що встане питання, а навіщо нам ці депутати, які фактично нічого не вирішують, бо все вирішує президента ставка, а вони навіть зібратися не можуть. Якщо а нащо тоді приймати, які вони такі питання можуть? Нащо тоді президентові і офісу ставці ховатися за цією Верховною Радою, підсовуючи неругі закон про мобілізацію, начебто, який розробив кабінет міністрів. Тобто дискредитація Верховної Ради буде відбуватися, ну і мабуть, тут розмови про певну корекцію політичної системи, бо це ситуація назріває, Брексит, політичну систему України, такі назріває. Але це стосовно політичної ситуації продиктує фронт. Ситуація визначальна для всього. І для президентських виборів, і для можливих парламентських виборів. Президентські навряд, але парламентські, щоб пару випустити, якщо там будуть величезні проблеми щодо відношення до мобілізації, можливо, щось там вигадують. Якийсь варіант виборів по електронним засобам, щось таке, парламентські вибори вигадати можна. Але все залежить від фронту. Якщо на фронті все гаразд, виборів не буде, тільки розмови. Якщо, не дай Бога, на фронті будуть проблеми, то щось там в випуску пари може відбутися. Я дякую вам за розмову. Побачимось.